Новорічні канікули вже минули, але попереду найголовніше свято – наша перемога. У мережі ширяться купи жартів про те, як українці відзначатимуть цей день. Але ж як це зробити так, аби було найменш шкідливо, а головне – не соромно? Та як не припуститися помилок, які зазвичай трапляються на застілях? Поради експертів збирала Катерина Аникеєнко. Найперша асоціація, яка виникає в людини слово «свято» – це застілля. Зазвичай майже кожні посиденьки проходять з великою кількістю їжі та спиртного. Та чому буває, що люди швидко та сильно п'яніють? Бармен Руслан пояснює, все через те, що вони вживають багато різного алкоголю за один вечір. А краще протягом усього святкування пити щось одне та не запивати газованими напоями. Це найрозповсюджена проблема, коли люди починають дуже сильно мішати різний рівень алкоголю. Це прямо дуже погано. Також, то, что мы с вами обсуждали, виски с колой, это, конечно, самый распространенный напиток, самый такой популяризированный, но на самом деле он, уже не знаю сколько лет считается мувитоном в заведениях, и его стараются даже не вводить в меню. Тому краще змішувати з соком або одразу замовляти коктейль. Тоді вам приготують смачний та оптимальний за змістом напій, і вірогідність курйозів стане меншою. Все. Ескандер працює ведучим, проводить святкові корпоративи, дні народження та весілля. Ділиться, особисто йому люди більше подобаються на початку свята, ніж потім. Вони всі такі: о, Ганя, доброго дня, що прийшли, сіли. 4 години і все, і щось там перемикається таке. Тому що усі от свята, які я проводив, люди дуже сильно міняються під алкоголем. Той самий начальник, який самий охайний стояв, костюм тройка, він такий весь тра-та-та, якийсь стишок там своїм хлопцям призначив. І потім він стоїть, мені лається матом, що я щось там не те включив, чи навпаки, я включив те, що не треба було. Ескандер розповідає, бували випадки, коли клієнти під алкоголем ставали не просто агресивними, а й небезпечними. На одному зі свят офіціанти випадково порізали не той торт. Це вкрай не сподобалося імениннику, тож він наказав виправляти ситуацію ведучому. А як це справити, якщо воно вже порізано на кількість людей? Коротше, я не знав, що робити, бо там 2 рази мені сказали, що прострілять коліно. Так, якщо я не придумаю щось, що мене кудись вивезуть, я такий: ха-ха, круто, а яке коліно, ліве, праве. Та зрештою все обійшлося, іменинник лишився задоволеним, а ведучий з цілими ногами. Ескандер говорить, в його практиці не було жодного свята без алкоголю. Його завдання – контролювати процес, аби люди не пили постійно, проводити різні активності, конкурси чи танці. Загалом в Україні є стандартизована доза на добу – 10 грамів чистого спирту. Тобто це 40 грамів горілки або 150 мл вина, чи 340-350 мл пива. Та лікарка пані Наталя пояснює, оптимального об'єму для всіх немає. Адже переносимість алкоголю – індивідуальний показник. Все залежить від віку, статі та стану здоров'я. Чоловіки можуть приймати десь там 2-4 дози на день, жінки можуть приймати 1-2 дози, це враховується як помірне вживання. Люди старшого віку також, як і жінки, мають меншу кількість приймати алкоголю. Але справа в тому, що якщо людина навіть випиває в день 4 дози, які є допустимі, але вона п'є 5 днів підряд, це вже є 20 доз, так? А допустима доза на тиждень, наприклад, 14, то він вже збільшує цю потребу, він вже збільшує вплив алкоголю на організм, і це вже буде викликати певні розлади і в психіці. Надмірне вживання алкоголю призводить до захворювань серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, а також до психічних розладів, депресії, синдрому нав'язливих станів та погіршення розумових здібностей. Тож, коли ми святкуватимемо нашу перемогу, варто пам'ятати про відчуття міри, адже попереду в нас відбудова батьківщини. Катерина Аникеєнко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».